Держкіно України дивилося одразу з прицілом, а як на це подивляться в Москві. Фільм не просто заборонили, а його заборонили через такий артилерійський залп у пресі. Ті, хто працював в кіно не перший рік, вони приблизно знали, що можна, а чого не можна. Замінювали режисера, замінювали сценарій, замінювали, я не знаю, акторів і так далі. Він знімає оголені груди з сокирою жіночі. Він спеціально це зняв для того, щоб до цього причепилися і сказали прибрати. Приїхали навіть співробітники КДБ, значить, і думали, що це якась провокація. Це ви над ким смієтесь? Тобто з бомбарашем він їх обманув. У 1986 року в Москві відбувся п'ятий з'їзд кінематографістів СРСР. За словом вождя, кіно було найважливішим із мистецтв і найбільш впливовим на суспільство. Тому рішення цього зібрання, звернене до свідомості мас, дорівнювало партійному. Серед революційних постанов цього з'їзду з'явився документ «Дозволити показ заборонених фільмів». За 20 попередніх років таких накопичилося більше, як 200. Серед них чимало українських стрічок. Деякі навіть не доходили до прокату. Таких ситуацій, що фільм зовсім геть не вийшов, ну, це можна пригадати буквально одиниці. Скажімо, фільм Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих», фільм... короткометражку, скажімо, Віктора Греся «Хто помре сьогодні». В 65-му році Юрій Іллєнко знімає, як режисер, не як оператор, фільм «Криниця для справи» за сценарієм Івана Драча. Українське нетрадиційне село, заметене піском і втраченою пам'яттю, ментальною пам'яттю. Ясно, що подивившись цей фільм, чиновники просто жахнулися перед усім ЦК, і фільм був заборонений, і ми його побачили тільки в 87-му році. Він римувався із кадрами хроніки Чорнобильської. Тобто цей фільм, він був віщий про переміни в Україні. Звіщення номер 700-379. Гражданину Сердюку Левку Федоровичу, ваш син, майор Іван Львович Сердюк, уроженець села Скригорівка, в районі геройства погиб при виконанні служебних обов'язків. І от цього віщого знаку чиновники і злякалися. Забороняти – звична радянська практика. Вважалося і вважається досі, усе заборонене цензурою в той час було прогресивним і, ясна річ, антирадянським. Цим творці та дослідники заборонених фільмів пишаються. Ті, хто працював в кіно не перший рік, вони приблизно знали, що можна, а чого не можна. Виробництво фільмів у радянський час було складовою планової економіки. Зняти фільм – це дорого або надто дорого. Мільйони рублів виділялися для кіностудій «Республік» із Москви, і туди ж повертався касовий збір. Тому виробництво на всіх етапах перебувало під пильним оком партійних цензорів. Без їхньої візи фільм просто не запускали в роботу ще на етапі заявки. Тому таку заявку слід було правильно скласти. Звичайно, редактори, і не тільки редактори, і автори сценарію, і режисери, вони мусили зважати на те, що відбувається в країні, і не подавати тих тем, які могли на той момент завідомо бути непрохідними. То треба було обов'язково написати про гніт панів, капіталістів, і про що це саме відбувалося за доби царату, або якщо це сучасна тема, вказати там на те, що це фільм присвячений там робітничому класу, який будує соціалізм. А насправді, власне, сама тема могла бути про дещо інше.
Запущений у виробництво навіть правильний фільм могли зупинити на будь-якому етапі. Така практика почалася ще в 30-ті роки, коли виробництво кіно контролював особисто товариш Сталін. Довженко, ну і не після війни, ну коли вже працював в Москві. Наприклад, відомий факт, фільм «Прощай, Америка». Було знято половину матеріалу. І під час нічної зйомки в павільйоні на Мосфільмі просто війшов якийсь чиновник із дирекції Мосфільму і просто вимкнув рубільник. Сказав, що наказ заборонено фільм. Хоча здавалося б, ну абсолютно правильний з точки зору тодішньої політики, ідеології фільм. Антиамериканський там. Але іноді це важко навіть зрозуміти через десятиліття мотиви. Іноді вони якісь містичні. І дуже хороший приклад – це фільм «Прометей» Кавалерідзе. Кавалерідзе звинуватили в націоналізмі. І він ще сам в мемуарах потім писав, цікаво, в якому націоналізмі – в українському, в грузинському чи там ще в якомусь. «Прометей» просто – це критика царського режиму. Ну а тоді при владі хто? Більшовики. Ніби все правильно. Але в цей час, саме всередині 30-х років, міняється кут зору цієї самої влади. Наші! Іменно, що наші! В нас стріляють, значить наші! Повна заборона вже готового фільму, його невихід на екран у радянський час викликали скандал. Це вважалося ледве не посадовим злочином. І винних карали. Державні гроші, вони, ну, викинуті в повітря. Після цього мали бути певні, ну, такі не репресії, але висновки. Студія наприкінці року не одержить премії. Причому не одержать всі знімальні групи. Не та, яка не справилася, а абсолютно всі. Коли заборонили, власне, поклали на полицю стрічку Миколи Рашеєва «Заячий заповідник», то редактор картини, досить досвідчена людина Віталій Васильович Юрченко, був позбавлений не просто там премії, а ще й, здається, зарплати. От така була система покарання. Аби уникнути проблем, фільм доводили до фіналу усіма шляхами, які були доступні та дозволені на той час. Замінювали режисера, замінювали сценарій, замінювали, я не знаю, акторів і так далі. Але вже відкрито фінансування і треба вже довести до результату. Значно важчим процесом бувало не запустити свій фільм, а захистити готову стрічку. Мій батько працював редактором, він їздив здавати разом з режисером картину в Москву, і він обов'язково з собою брав валідол. Мій вчитель Микола Гнатович Літус, він взагалі казав, що була така приказка навіть, коли зустрічаються два режисера кіностудії Довженко, і вони дано, ну як, ти зняв картину? Він каже, треба питати, не зняв, а здав чи не здав. Головними людьми в радянському кіно вважалися редактори та цензори. І це не завжди одні й ті самі люди. Редактори знали, як робити краще. Цензори знали, як робити не можна. І українська радянська цензура вважалася чи не найлютішою. Те, що в Москві можна було, дозволялося. В Києві, в Україні не дозволялося. Відомий закон, те, за що в Москві стригли нігті, в Києві рубали руку. Цензурні перепони влаштовувалися здебільшого на рівні нашого українського держкіно РСР або на рівні ідеологічного відділу ЦК Компартії. Найбільш жорсткими інстанціями по всьому Радянському Союзу для кінематографістів була там не якась абстрактна Москва чи Московське Держкіно РСР, а був український ЦК, його ідеологічний відділ, ще Ленінградський обком партії. Обійти українську радянську цензуру митці вважали справою честі. Гра в хованки з цензорами часом ставала маленьким подвигом. Якщо фільм приймали, а потім обмежували в прокаті чи вилучали з екранів, це означало, що кіно мало подвійний антирадянський зміст, а його творці – дулю в кишені.
Теж відома історія з білим птахом з чорною ознакою. Фільм здавався і працівникам ЦК таким, що відповідає правді їх і партійні, ідеологічні. То фільм був показаний на 24-му з'їзді, як приклад правильного кіно. Виступив тодішній перший секретар Івано-Франківського обкому Добрик і сказав: «Це ви про що? Ви підіймаєте бандерівців?» Ну, мався на увазі передусім персонаж, зіграний Богданом Ступкою. «Нам не по дорогі, ні з москалями, ні з німцями. Німці прийшли і уйдуть. А москалі ми самі викуримо. В цих горах будемо ми». Крамолу партійні ідеологи ретельно вишукували у готових та ще й доволі успішних у прокаті стрічках. І часто її знаходили там, де жодного конфлікту митця з ідеологією ніби й не могло бути – у правильних військових комедіях. Один з моїх викладачів зняв такий фільм «Дачна поїздка сержанта Цибулі». Фільм пройшов нормально, був зданий нормально, але Микола Гнатович Літус потім нам розповів, що була і така думка, каже, 20 мільйонів загинуло, а Літус регоче. От. Хоча він сам був ветераном війни, у нього було важке поранення. Творцям інколи доводилося йти на компроміси, аби врятувати своє кіно від повної заборони. Так сталося і з фільмом Івана Миколайчука «Вавилон-20» у 80-х. Сьогодні це українська кінокласика. А тоді стрічка навіть до показу отримала вирок. «Як ви ладну дівку спровадили со двора? А тепер спинку помити некому, да?» Ага. Іван Миколайчук говорив про те, що один із московських керівників Держкіно Павльонок, коли почув назву «Вавилон-20», сказав, що фільм під таким названням навіть можете не вести. Тобто приймалося чітко, що «Вавилон-20» – це СССР. Ну, парадокс в тому, що до загибелі СССР залишалося всього-навсього 10 років. Існував неофіційний, ніде не зафіксований перелік заздалегідь непрохідних тем для кіно. Парадокс у тому, що заборонене тоді цілком могли дозволити за деякий час, без жодних пояснень. Тож кіномитцям важко було думати про творчі плани. Ми з моїм колегою, сценаристом Віталієм Копитовим, я хотів йому запропонувати екранізацію виданої в СРСР книжки, яка була присвячена релігійній секті. І він мені одразу сказав: «Ти знаєш, це навряд чи пройде». Пройшло кілька років, і таку картину про секту, власне, зняли. Вона там називалася «В привиді в полоні». Не за цією книжкою, а взагалі за темою. Тема та ідея твору. Цих визначень вимагали від кожного радянського школяра. Що хотів сказати автор цим произведенням? Але школярі не мали права на власну думку. Вони мусили повторювати вже сформульовані за них ознаки. Неправильна з точки зору панівної ідеології тематика викидала творців із професії. Кіномитців це торкалося особливо. Мілкотемі, тобто немає розмаху соціалістичного строїтельства, там немає ролі партії, ще чогось. Так сталося і з кінорежисеркою Кірою Муратовою. На відміну від багатьох колег, вона не погоджувалася на щонайменші компроміси чи поступки. Її забороняли, звичайно, відомо, там 70-ті роки, навіть в певний час дискваліфікували. «А ми живемо в 20 веке, нової ери. І в нашому місті все ще немає води. Та, ну, подумаєш, який заштатний городишко». Вона була таким, ну, опальним режисером, скажімо. Там не було ідеології, там не було політики, там не було дулі в кишені, щоб була якась підстава для заборони. Цехові інтриги та фатальний збіг обставин. Ось що зупиняло в прокаті українські фільми в радянський час частіше, аніж цензура чи ідеологія. Хоча творці фільмів все ж таки вкладали в твори свої потаємні підтексти, але далекі від антирадянських. Так сталося зі стрічкою «Ніколи», створеній на Одеській кіностудії 1962 року Володимиром Дяченком.
Це було кіно з великим бюджетом на виробничу тематику. Герої історії – суднобудівники. Фільм схвалили всі, включно з профільним комітетом. Стрічка вийшла на екрани, а незабаром її прокат припинили. А підтекст полягав в тому, що там не просто був директор суднобудівного заводу у фільмі, який, значить, там будує цей корабель в екстремальних умовах. Всі відпуска запретіть. Просити пролонгації не буду. Там насправді був прототип в місті Миколаїв. Це був директор суднобудівного Миколаївського заводу, найбільшого в СРСР тоді підприємства цієї галузі, який в 54-му році наклав на себе руки. Дяченко розумів, що він буде знімати. Не історію перемоги будівництва корабля, а історію про те, як про пріоритети. Людина, трудоголік. Фактично історія про це. Фільм «Ніколи» прибрали з екранів без розголосу. Його зробили невидимим, бо жодного разу ніде не згадували. З довгими проводами Кіри Муратової вийшло інакше. Його виштовхали гучно, на показ. Фільм Кіри Муратової, він просто став заручником оцієї некрасивої, насправді, інтриги, коли фільм не просто заборонили, а його заборонили через такий артилерійський залп у пресі. Почала партійна преса, потім підхопили локальні одеські медіа, київський журнал «Комуніст України», це видання ЦК Компартії України, це дуже серйозно. І далі вже пішло такий принцип доміно. Аби уникнути такої долі та водночас донести власну думку, кіномитці зважали на чинні у той час правила гри і шукали спосіб проскочити цензуру та перехитрити ідеологів. Всі перестраховувалися. Перестраховувалися на рівні там кіностудійних інстанцій, там тієї самої худради. А як на це подивляться Держкіно України? Держкіно України дивилося одразу з прицілом, а як на це подивляться в Москві? Певний час у цьому їх підтримувало керівництво кіностудій. Йдеться про Василя Цвіркунова, який очолював студію імені Довженка від початку 60-х до початку 70-х. Так от він мені говорив не раз, каже, про ці хитрощі. Він каже, що ну от ЦК здаємо фільм. Вони кажуть, так, оце, оце і оце, значить, треба міняти. Каже, все, ми, звичайно, все зробимо. Їде комісія, каже, хлопці, переставте, може, трошки там щось, кадри, місця, нічого, в принципі, не міняти. Ледь-ледь. Через там два тижні закликаємо, кажемо, все, всі ваші вимоги, всі ваші побажання. Це такі розумні, такі тонкі, ми не могли не прислухатися. Дивляться, кажуть, ну це зовсім інше. Майже безпрограшний хід – екранізація, особливо класики. Режисери, які не хотіли знімати про робітничий клас, це екранізація класики, це була досить таки добра нагода сховатися від того, щоб знімати оцю таку трошечки ілюзію сучасності. Хоча не завжди вдавалося пропетляти навіть із перевіреною класикою, як російською, так і українською. Адже добра класика завжди прямо співзвучна актуальній сучасності. Юрію Іллєнку не дали екранізувати поему Пушкіна «Полтава» саме через те, що там мав бути Мазепа, гетьман, і вони просто не хотіли, боялися ось цієї візуалізації. Тобто в школі, будь ласка, це можна було, але дати візуальний образ – це все ж таки доволі така міцна штука. Леонід Михайлович Осика подавав теж екранізацію Коцюбинського «Подарунок на іменини». І її не пропустили. Незважаючи на те, що це Коцюбинський, твір надуркований, але там певні паралелі жандарам, охранка, ну, в цьому можна було щось побачити таке, якісь такі паралелі. Порядок денний наприкінці 80-х не змінила навіть перебудова з її курсом на демократичні перетворення. У 1989 році Лесь Степанович Танюк, значить, дав мені прочитати книжку Василя Барки «Жовтий князь». Це була художня повість. Головні персонажі – українська родина, які всі постраждали від цього страшного штучного голодомору. Ми переважно знімали в селах Полтавської області. В фільмі немає жодного якогось документального кадру. Фільм був
знятий на чорно-білу плівку. Таке ми хотіли, щоб було аскетичне рішення. А приїхали навіть співробітники КДБ, значить, і думали, що це якась провокація. Отдайте, хворчі, що вас така година! Ох, відчепіться! Раптом пішов сніг. І це дійсно атмосфера була така надзвичайно така тривожна. Інший партизанський хід. Обрати для екранізації правильний твір, зміст якого відповідає напрямку радянської ідеології. Хитрість кінотерапістів полягала в тому, що на рівні задуму, на рівні затвердження сценаріїв, а навіть ще заявки на фільм треба було, звичайно, підкреслити якусь актуальність. Хрестоматійним використанням такого хитрого ходу кінознавці вважають фільм Миколи Рашеєва «Бумбараш». Не признаєте? Бумбарашка! Ти живой чорт, а? Фільм ніби все правильно за Аркадієм Гайдаром. Але публіка там на горі не дуже сприймала. Там, де гра, там, значить, іронія, а де іронія, там і сміх. Це ви над ким смієтесь? Тобто з «Бумбарашем» він їх обманув. Приклад «Бумбараша» показовий для того часу також іншою хитрістю. Пісні для нього написав Юлій Кім, творчість якого була під неофіційною забороною. Але він заховався під псевдонімом Михайлов. Все одно я думаю, що коли він отримував розрахунок чи гонорар, то він був в документах, як Юлій Кім. Ну, як інакше, Юлія ж Михайлова фактично не було. Журавель по небу летить, корабель по морю йде, а хто мене куди влетет по білу світу? Не менш дієвий метод здати фільм у тому вигляді, в якому хочеться, свідомо перемкнути увагу приймальної комісії на щось радикальне, відверто хуліганське. Хрестоматійний приклад, описаний Юрієм Іллєнком в його книзі «Доповідна апостолові Петру». В вечір на Івана Купала, там сцена, коли вже ця головна героїня, яку грає Лариса Кадочникова, у неї проблеми, вона на межі безумства, чи вже навіть безумна, чи одержима там. І вона там якості дитини колихає сокиру на грудях. І він цілком свідомо запрошує дублершу і знімає оголені груди з сокирою жіночі. І він каже, я в книжці, що я спеціально це зняв для того, щоб до цього причепилося і сказали прибрати. На початку 1980-х молодий тоді ще режисер Сергій Лисенко зняв дипломний фільм «Кінець канікул». Його герої – рокери. Але готову стрічку не прийняли та вирішили знищити. Заради порятунку власного фільму Сергій Лисенко знайшов останній спосіб, як обійти заборону цензорів. Він заховав єдину копію, чим зберіг своє творіння. На той час то було крамольне кіно. Один мій колега побував там на захисті і каже, ой, каже, там Сережу звинуватили в усіх смертних гріхах, мало там не в фашизмі. Та схожі випадки траплялися не лише з дебютантами. Про поліграмоті, чому вона була ще заборонена? Тому що коли приймали пропалу грамоту, дуже не сподобався ляпас імператриці. Пане, на вас сіла мушка. І взагалі насмішка весь цей епізод, коли козаки приїжджають в царські палати. І це насмішка над самодержавієм, над імперією. Імперію трогати не можна. Врешті-решт митець міг спробувати перехитрити сам себе. Для цього слід лише не скрутити дулю в кишені, а схрестити пальці. Та пристати на пропозицію, від якої не відмовлялися. Режисер виношував якийсь задум, і він приносив цей задум на рівні, може, керівництва кіностудії чи керівництва вже Держкіно України. Йому казали, ну, добре, все нормально, ти це знімеш, але давай ти спершу знімеш фільм про секретаря райкома. Із здобуттям незалежності радянські правила в українському кіно перестали діяти, та по митцях вдарила інша біда.
брак фінансування. Кіноіндустрія задихалася без грошей і майже зникла. Але останні роки наше кіно прокинулося і міцніше стає на ноги. Митцям доводиться робити свої фільми в інших умовах і за зовсім іншими правилами. Їх можна і треба обговорювати, час від часу міняючи на краще. Проте цензурні обмеження радянського зразка вже, напевно, ніколи не повернуться.